Кристина – одна серед третини українців, які дивляться телебачення через супутник. Але вже наприкінці цього місяця безкоштовний супутниковий сигнал планують закодувати. Це значить, 24 українські телеканали стануть недоступними для власників тарілок. Спутник ставився для того, щоб дивитися всі канали, ти один раз заплатив і дивиш, скільки хочеш, що хочеш. В даному випадку тепер ще й кожен місяць платити. Щоб надалі користуватися супутниковим телебаченням, потрібно придбати спеціальний приймач. Їх реалізують офіційні провайдери. Таких в Україні лише два. Старий прийомник, який був, міняємо на новий. І все, продовжуємо дивитися, тільки поповняємо счет. Ну, є ще Т2. Тобто можна, якщо якби, соціальний пакет, то можна переключитися зі спутника або на кабельне телевидіння, або на IP-телевидіння, або на Т2. Експерти запевняють, кодування каналу – це загальносвітова практика. Радять не дивуватися нововведенню, а ретельно до нього підготуватися. Коснеться це непосередньо тих людей, які дивляться спутникове телевидення без абонентської плати. Тобто 20 января просто можна прийти, приобрести такий ресивер, вибрати собі пакет, вибрати абонентську плату і платити. Тим часом на сайті президента України з'явилась петиція з вимогою взагалі скасувати кодування українських телеканалів. Її вже підтримали понад 6 тисяч українців. Це четверта частина голосів, необхідних для розгляду документа. Лідія Дмитрашко, Євген Кодінцов, Андрій Лата, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».